Всім привіт! Сьогодні зробимо моцний прес для рибацької майстерні. Заварюйте чайок, всім приємного перегляду. На пресі буде використовуватись ось такий домкрат. Фірма ЄТО, Польща. Тонн. Так, а стільки будемо робити ось такого таура. Моща. Робоча висота буде 50 см. В таурі вирівняли площину, терець зрівняли під 90 градусів. Зараз відміряємо 50 см і відрізаємо. Далі розмічаємо пополам і відрізаємо. Це будуть вертикальні стійки. Таур має 24, ділимо пополам 12. Відрізали ми дві стійки, по 50 см кожна. Поставили, подивитися, як воно буде виглядати. Зараз цей тавер відміряємо, відрізаємо пополам. Одна частина буде знизу йти, а друга зверху. Також урахували товщину під пластини. З верхньої частини буде йти квадрат, упор на 12 мм пластина. І також знизу. Врізали ми 4 рівних частини від тавра, розділивши на половину. Так, тепер оцю частину, отак вона буде стояти. А впоперек буде ніжка. Ніжка у нас буде ось такого моцного уголка. Зачистили уголок, відміряли два відрізка по 40 см, відрізаємо. Ось такий у нас 75-й уголок є. Це у нас будуть ніжки до нашого пресу. Оцей уголочок у нас должен сюди зайти. Частину ми трохи пластину відріжемо. Приставляємо уголок. Тут беремо запас для зварки, щоб був трохи зазор. Отак, міліметра три. І все, відмітили. І тепер міряємо вздовж лінію і відрізаємо. Виставили нижню частину, зачистили місце під кутом для зварювання. Також там зачистили. Все точно виставили. Зараз будемо прихвачувати. Сваркою прихватили. І тут також. Тепер обварюємо. Тут вздовж і понизу. Варимо симетрично. Спочатку тут, потім тут, проварили, шви зачистили. Зараз звідси обріжемо уголки під 45 градусів, звідси теж, ну і звідси. Отак у нас виглядає нижня частина. Звідси
кутики обрізали з чотирьох частин. І поставимо їх сюди. Це верхня частина. Тут два штуки будуть. І тут два штуки. І також продублюємо. Отут. Вже розмітку зробили. Якраз по центрі буде тут домкрат стояти. Максимальне зусилля буде. Склали його докупи. Зараз напруга погана. Батько завтра зранку вже нормально проварить. Із товстостінного листа металу товщиною 12 мм зробимо два квадрати 16 на 16. Якраз нижня частина домкрату буде під нього. Одну пластину ставимо знизу, а іншу зверху. Також тут переробимо ручки. Трохи вище середини. На одну третю приблизно. І ці уголки можна буде також відрізати. Вони тут будуть лише мішати. І з цієї сторони теж. Прес повністю зібраний, звалений, готовий до фарбування. Були привалені ось такі ручки з упором, щоб можна було переносити. Тепер залишилось загрунтувати і пофарбувати. Спочатку пофарбував у блакитний колір, наклеїв малярну стрічку поверх цього кольору, дав висохнути. І зараз фарбуємо в інший колір, в жовтий. Прес полакував два шари лака. Ну ось прес повністю готовий. Для чого я собі його робив? За допомогою нього буду робити ось такі макушатники, планктони різні на товсто лоба. За допомогою ось такої форми. Там шпиці на 3 мм. Повністю розбирається, нижня частина теж витягається. Ось я таки перший макушатник зробив. 50% жарених сім'ян коноплі і 50% кукурудзяного борошна. Посилання на таку форму, де можна придбати, залишу в описі, кому цікаво. Також в тому магазині є і готові преса. Схожі. Також за допомогою цього пресу зробимо вирубку з таких заготовок для блешень. Та й не тільки. Різну формовку металів і оформлення. Якщо відео сподобалось і було корисним, підтримайте вподобайкою і підпискою на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі.